п'ятниця, ура, ура! Ура! Свято! Святкуємо ми що п'ятниці з Ромкою. Ну, а тим, хто снідає, бажаємо вам смачного. Ну, і от всі люблять впитися зубами, соковити персик або похрумтіти яблучком, але витрачати на них ціле багатство, чи готові ви? Ми пропонуємо подивитися на фрукти, за які заплатили таку ціну, що їх навіть їсти страшно. Ну що ж, поїхали. Цей кавун росте тільки на японському острові Хоккайдо. Шкірка у нього темно-зеленого кольору, майже чорна, без смуги, смуглясті. Тому його називають чорним кавуном. Він продається в спеціальних чорних коробках. Японці вважають такі кавуни цінним подарунком. В середньому кавун коштує 250 баксів. Уявіть собі. Але найбільший з цих був проданий саме з аукціону за 600. Уявіть собі, 6100, ну, звісно, доларів. Тому, шановні фермери, які займаються вирощуванням кавунів, у вас є нагода потрібну форму. Так, і ціну, ну, звісно. Ну, от здається, що далі ви побачите звичайну полуницю, але ні, ці ягоди були відібрані із сотень інших за принципом ідеальної форми. Продаються вони в розкішному фруктовому салоні в Токіо і коштують не так багато, як кавун. 69 доларів за упаковку, в якій рівно 12 штук. Ну, а далі теж цікаво. Груші у вигляді маленьких бут придумали вирощувати китайські фермери. Вони закріплюють на плодах прозорі пластикові форми і при дозріванні груші приймають вид в таких от маленьких скульптур. Як ви бачите зараз на своїх екранах, легенда, що виправдовує високу ціну кожної груші – 9 доларів. Говорить, що ці плоди дарують безсмертя. Ну, але, знаєте, краще не витрачати кошти на щось подібне, а от витратити... Я вважаю, що наші теж смачні. Так, але я вам раджу витратити ці кошти на смаколики для тварин. Адже з листопада у школах нашого міста реалізується пілотний проект «Херсон – місто дружнє до тварин», у рамках якого проводяться уроки турботи про тварин та знімаються різноманітні соціальні ролики за участі херсонських дітей. Презентацію одного з них побачили чимо в ефірі та познайомимося з організаторами проекту вже за мить. Ну що ж, вітайте наших ранкових гостей. До нас завітали Андрій Ткаченко, голова правління громадської організації об'єднання «Ми херсонці» та Марина Жукова, координатор проєктів гуманітарного блоку «Соціальний педагог». Доброго вам ранку. Доброго ранку. Раді вітати вас у нашій студії. Що ж це за проєкт? Цікава ініціатива. Що він несе собі? Бо Олена вже принаймні погодилась, що всі такі оскаринки з кавуна вона залишатиме десь там кудись. Що далі відбуватиметься? Ну, добре, з вашого дозволу я таку маленьку передісторію цього проєкту. Будь-якому проєкту передує спочатку аналіз тих проблем, які існують, а потім вже народжується проєкт. Ставиться мета, заходи, які повинні відбуватися щодо досягнення цієї мети. Тому два роки назад, коли була створена громадська організація об'єднання «Ми херсонці», були проаналізовані різні проблеми, які є у нас у місті, і ми з'ясували, що однією із нагальних проблем є саме проблема безпритульних тварин. І тоді в нас зародилася така ідея займатися у цьому напрямку. Ми провели різні заходи, розпочали із встановлення на ТРЦ фабрика пам'ятника скарбнички, де ми збираємо кошти. І спочатку ми їх передавали до ветеринарних клінік та співпрацювали із зоозахисними організаціями. Але ми розуміли... Перепрошую, наскільки от зараз дієвий цей проєкт встановлення пам'ятника? Він приносить кошти? Так, ми дякуємо нашим немайдужим херсонцям, вони звертають увагу на встановлений цей пам'ятник. Кожного місяця ми інкасуємо кошти, кладемо їх на рахунок громадської організації. Скільки сума ця становить? Близько 1500 гривень щомісяця. Угу. Да.
Потім ці кошти ми кладемо на рахунок нашої організації, і раніше ми перераховували на рахунки ветеринарних клінік і таким шляхом допомагали захисним організаціям, які піклуються найбільше про тварин, працюють з ранку до ночі і буває, що з ночі до ранку, тому що проблем дійсно багато. Кошти йшли на лікування, на стерилізацію таких тварин. Але минулого року із міського бюджету було виділено кошти 350 тисяч гривень на відлов та стерилізацію безпритульних тварин. Із розрахунку 700 гривень на тварину, і це стосується десь 500 тваринок безпритульних, саме собак повинні були відловити, стерилізувати. Тому ми змістили трошки акценти, тому що ті 1500, ну це одна-дві собаки, це капля в морі по порівнянню з тими коштами, які виділили. Тому ми змістили акценти. В нашій команді в об'єднанні «Ми Херсонці» з'явилася Марина Жукова. Вона випускниця Херсонського державного університету якраз за спеціальністю «Соціальний педагог». І це нам дало можливість розробити заходи по інформаційно-просвітницькій діяльності. Ми пішли в школи із уроками, про уроки вже розкаже сама Марина. Провели 12 уроків, відвідали близько 700 учнів. Це були учні молодших класів. Ми отримали зворотній зв'язок і зрозуміли, що є потреба в таких уроках. Ми розробили буклети і розробили сценарії вже для середнього та старшого віку. Вибачте, тематика і що в собі несуть такі уроки, в якої формі відбуваються? Да, от про це вже розкаже Марина, координатор проєкту. Цілею цих уроків є популяризація бережного відношення до домашнім животним, ознайомлення дітей з правилами содержання домашніх животних. Також є необхідність, головним акцентом, що ми ставимо на уроках, це розвити відповідальність у дітей, відповідальність за свої поступки, за поступки домашнього питомця, який взяли, і за поступки, то, що він зробить, то, що він зробить по відношенню з животним. Тобто, навіть проблему бездомних животних неоднократно спрашувала у дітей, як ми можемо допомогти бездомним животним, що ми можемо зробити, вони говорили нічим. Мне очень, скажем так, неудобно такое слушать, потому что поодиночку действительно мы с этой проблемой не справимся. Только общими усилиями мы сможем преодолеть. И вот о чем мы говорим, чтобы ответственность не перелаживать на кого-то другого, а каждый взял ответственность на себя за какое-то действие. На этих мероприятиях, на данном этапе, мы детям даем заранее задание выучить стихи, нарисовать рисунок социальным призывом, презентации, эссе на тему «Бездомные животные города Херсона». Почему это делается? Чтобы в поиске информации, изучении ее, перебирая информацию, дети таким образом воспитываются. То есть воспитание идет через процесс обучения. Также, чтобы детям было интересно и наглядно, мы разработали буклеты. Буклеты разработаны специально по каждой категории детей, то есть младшие, младший средний школьный возраст. Средний школьный возраст и старший школьный возраст. То есть эти буклетики, они содержат в себе разную информацию, то есть по мере, как ребенок может воспринять ее. Более, ну, наименьшим, что хочет донести. Для меньших кто-то есть и шуточные какие-то, я сейчас вам так даже продемонстрирую, язык собак и кошек. То есть, как ведет себя кошка, когда чувствует себя неловко, когда ей что-то не нравится. Также тут есть и правила содержания домашних животных, что можно делать, что нельзя делать. Уже есть обязательным регистрация домашних животных. То есть, в буклетах уже указано, где, куда можно обратиться, чтобы зарегистрировать домашние животные. Есть как раз возможность, я сообщу. Да. МКП «Гарантия», адрес Херсон, улица Театральная, 21. Есть также и номер телефона. Є нам реєстрація. Паспорт, можливо, паспорт, там, да, так? І дає індивідуальний номер, жетончик, по которому, если в случае животное утеряно, его можно найти и вернуть владельцу. І також ми розробили як знайти власника після 11-ї, коли собачка гавкає. Теж дає можливість. Це, звісно, потрібно звернутися в органи, де ви його реєстрували, і указати о том, що
то утеряно животное, и уже потом по месту приписки, где владелец, и они сообщают. Наскільки офіційний цей, скажем, документ, особистий документ тієї чи іншої, скажем, тварини? Не будемо на собаках, а просто тваринах, щоб, наприклад, перетнути кордон із іншою державою. Дозвольте, я скажу, це два різних насправді документи, тому що Херсонською міською радою затверджені правила утримання домашніх тварин, і саме там передбачена реєстрація. Реєстрація відповідає вимогам закону України про запобігання жорстокому поводженню із тваринами. Тому це така вимога і на рівні законодавства, і на рівні органів місцевого самоврядування. І він не тільки для того, щоб можна було повернути втрачену тварину, але, на жаль, багато власників виганяють своїх тварин, і тут наступає якраз момент відповідальності. Тобто, якщо ми заходимо собаку, знаходимо власника по реєстраційному номеру, і власник каже, ой, да, там втекла, то да, повертаємо. А якщо власник каже, та вигнав, бо нема як кормити, то, на жаль, у нас передбачена адміністративна відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. Або на щастя, чому на жаль? На щастя, можливо, це якось дисциплінує власників? Так, так. Тому правила, вони передбачають якісь правила поведінки, да, а за порушення цих правил поведінки наступає відповідальність. А що стосується перетину за кордон, то є можливість оформити і цей документ, паспорт на тварину, який дає право на перетин кордону, але там передбачені і вакцинації, і чіпування, тому що за кордон без чіпу тварину не випустять. На жаль, зоозахисні організації, коли розроблялися правила утримання тварин, була така ідея, щоб не видавати не жетони, а чіпувати тварину. Але коштів у бюджеті на це не передбачено, адже треба передбачити і на чіп, і на сканер. Тому було прийнято рішення поки що на даному етапі обмежитись жетонами. Зрозуміло. Чим, можливо, зараз усі охочі, які зараз нас бачать, можливо, хочуть долучитися до цього пілотного проєкту, якось допомогти всім тваринам? Да, я сейчас расскажу, что у нас в планах в этом проекте, и все желающие, кто хочет, они могут присоединиться к нам. Как я еще не договорила, на этапе проведения мероприятий для детей мы разработали, сняли видеоролик «Смаколыки для тварин». Помощь организовали нам народная детская театральная группа «Арт-идея», руководителем которой является Антонина Ивановна Грендеш. В роли участников, актеров были детки з Херсонської гімназії номер 3 імені Заботіна. Маленькі артисти. Да, маленькі артисти, умнички. Также на втором этапе, нас идет после проведения всех этих мероприятий, мы организовываем провести спектакль «Прощавай звалище». Опять-таки с помощью гуртка «Арт-идея». И дети, естественно, с Херсонской гимназии номер 3. На этом мероприятии дети смогут окунуться в мир бездомных животных, посмотреть с их стороны, как они себя чувствуют. То есть там идет на эмоцию, как они себя чувствуют, как они видят этот мир. Все желающие, кто хочет... И все желающие, кто хочет, могут следить за нашей страничкой в Фейсбуке «Мы херсонцы». Мы заранее сделаем анонс о проведении такого мероприятия, и необходимо будет зарегистрироваться, чтобы мы знали, какое количество людей будет, и с радостью будем ждать, и наши маленькие херсонцы тоже нам в этом помогут. Вистава дійсно серйозна, і бачили ми її свого часу, коли підтверджував театр «Звання народного», і так трошки могли переглядати її наші телеглядачі, хоча б фрагментально. Є у нас той самий соціальний ролик, про який ви казали, «Смаколики для тварин». Давайте його переглянемо всі разом. Thank you.
то і ваше життя може набути особливого змісту, якщо захочете комусь допомогти. Нагадуємо, що режисером ролика стала Антоніна Грендаш, оператор Артем Ковальчук, ну а актори всім відомі вам, дітлахи із Народного дитячого театру «Арт-ідея». Показує режисер, що є дзвінок у нас, а отже є реакція. Доброго вам ранку. Доброе утро. Доброго ранку. Вопрос немножко, может быть, провокационный, не считайте так. Но у людей, которые говорят о защите животных, никто из них не рассказывает, а хочет ли милый петушок или цыпленок стать цыпленком табака. Второй. Никто не спрашивает милого поросенка или овечку, а хотят ли они быть отбивной. Тут вопросов о животных не возникает. Так, может быть, и тут в случае можно сделать простой выход. Например, на той же ТРЦ фабрика пригласить в ресторан повара-корейца. И все будет в течение очень короткого времени решено без всяких денежных затрат. И всем будет вкусно и удобно, и не будет ханжества. Спасибо. Боже. Дякуємо. Таке цікаве запитання з підвохом. Ну, по-перше, ми живемо не в Азії, де це розповсюджені блюда. Да? По-друге, в нас є законодавець, який передбачив, що за жорстоке поводження з тваринами наступає відповідальність. Да, може, в Азії це нормально. Навіть в Азії, я знаю, що, можливо, я допоможу зараз відповіді, що задля приготування цих страв використовують не всіх охочих собак. Це, так, ну я в лапках, а це окрема, скажімо, порода, яка саме вирощується для таких. Да. Мабуть, ну, зрозуміла, знаєте, іронія глядача, коли він каже про те, що той пам'ятник собаці на фабриці був встановлений там напроти ресторану, ну, грубо кажучи, от, там, де знову-таки готується, ну, не собачатина, але домашні свійські тварини. Ті самі. Ну, і ще один акцент, який ми забули, про те, що без хатні тварини, які в нас є на вулицях міста, вони несуть реальну загрозу життю і здоров'ю нашим мешканцям. От саме хотів запитати, там... так, ну, стерилізація – це добре, це якось обмежує неконтрольоване їх розмноження. А щодо як зустрічання по вулиці, скажімо, тієї свори от собак, хай вони будуть стерилізовані, чи є, несуть вони дійсно загрозу навіть тим дітлахам. З канцером. Несуть загрозу, тому оці заходи по відлову, після цього проводиться вакцинація, да, тварин, стерилізація, і потім передбачено повернення їх в середовище, де вони знаходились. Адже в нас немає притулків, які могли би помістити туди 2-3 тисячі тварин і віддати їх на пожиттєве утримання за рахунок бюджетних коштів. Тому процедура така: відлов, вакцинація, стерилізація, повернення. І саме от стерилізація і вакцинація тварин повинна якраз зменшити їх агресивність і небезпеку. Да. А потім, тобто, ми не говоримо про те, що ці заходи приведуть до знищення популяції. Да? Ми говоримо, що це повинні бути поетапні якісь дії. По-перше, це спочатку обмеження росту, да, популяції, то щоб не здійснювався ріст популяції, да, а потім вже поступово зменшення цієї популяції. Ну, проект надзвичайно цікавий, широкий, і ви в темі, що дуже приємно. Хто вам допомагає у цьому? Зрозуміло, що треба з кимось співпрацювати для того, щоб його реалізовувати. Огромная благодарность за помощь ЧП Арнаутову, магазин «Зоосвіт». Как мы уже говорили, проведение мероприятий, детки подготавливают задания заранее, им идет потом поощрительный приз. И нам помог в этом Сергей Арнаутов. Большая благодарность. Также хотела сказать спасибо Никонову Юрию за помощь в организации этого проекта. Освітяни теж пішли на зустріч. Да. А также Народному детскому театральному группе «Арт-идея» Антоніні Ванні Грендаш. А самое главное – нашим херсонским деткам из гимназии номер 3 имени Заботина. Большое спасибо за ваш талант и проявленную инициативу. Огромное спасибо. Также на этом этапе мы еще не закончили этот реализацию проекта. У нас еще в планах в мае 27-го, но это еще будет точно уточняться, будет первый в Херсоне уличный фестиваль-выставка беспородных животных. Целью этого мероприятия есть популяризация
Не нужно брать себе, если ты хочешь завестись от домашнего животного, друга, не обязательно покупать породистую, можно взять и беспородную собаку, потому что он будет тебе благодарный и верный. Ну, будет наймаш хорошим другом. И да, не меньше. Спасибо большое. Да, я еще хочу вот акцентировать внимание на то, что наша организация «Объединение Махерсонцы» — это не зоозащитная организация. Для того, чтобы заниматься именно зоозащитой, на это необходимо очень много времени. С утра до вечера работают наши зоозащитники, такие как зоозащитная организация «Шанс», Ангелина Морозова. Огромное ей тоже спасибо в том, что занимается вот именно она. Это настоящая зоозащитная организация, практики, которые с утра до вечера и, возможно, и ночью выезжают и сбитые животные, и травмированные, и, опять же, такие агрессивные, и отловы, и стерилизация. Огромное спасибо Ангелине и девчонкам, которые занимаются этим. Мы, в свою очередь, только помогаем. Помогаем, потому что мы не зоозащитная организация. Мы реализуем ряд социальных проектов. И одно из направлений социальных проектов – это вот поддержка и помощь зоозащитным организациям. Поэтому наша ниша – это информационно-просветительская деятельность в этом направлении. Всем зоозащитникам огромное спасибо. За це ми вам вдячні, за те, що ви такі ініціативні і об'єднуєте дійсно небайдужих людей, привертаєте, принаймні, увагу до тих проблем, які є в нашому місті, і намагатися їх ось якось вирішувати. Спасибі величезне за те, що стали гостями нашої ранкової студії. Я думаю, що будемо ще зустрічатися по ходу того, як буде реалізовуватися проєкт. Анонсуємо обов'язково фестиваль, який буде відбуватися. Дай Боже натхнення, сил вам. Дякуємо за запрошення, за можливість донести інформацію до херсонців. Дякуємо. Навзаєм, на жаль, відпускаємо наших ранкових гостей, але не засмучимося, готові зустрічати наступних. Крокуємо далі.